Знаєте, для мене це дуже важливо, досліджуючи свій родовід, ханки родом з Миргородщини, 17 століття, і здебільшого всі були або козаками, або священниками. І одним із них був Максим Ханко, який все робив на початку 20 століття для того, щоб українська держава відбулася, і брав шаблю до руки, а потім став священником Українська автокефальна церква, і переглядаючи справу Максима Ханка, бачиш, 10 лютого 31 рік, Кременчук розстріляний, стаття «Націоналізм». Тобто так само і Демид. Коли треба було, брали шаблюку і боронили Україну шаблею. Коли потрібно було, брали святе слово і намагалися Україну збудувати духовно. Потрібно брали до рук перо і писали історію, намагалися правильні ідеї донести до людей.